Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Поліцейські затримали підозрюваного у потрійному вбивстві. Плакати та гасла. Жителі Софійської об'єднаної територіальної громади влаштували мітинг. Продовжується відключення боржників від водопостачання. Підозрюваного у потрійному вбивстві затримано. Про це повідомив перший заступник голови Нацполіції Євген Коваль. Подробиці про вбивство дивіться далі у сюжеті. 48-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві трьох працівників заправки, поліція затримала за місцем проживання в Інгульському районі Миколаєва. Він виявився колегою загиблих. І раніше вже притягувався до відповідальності за незаконний обіг зброї. Поліція відкрила кримінальне провадження за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Злагодженими діями співробітників карного розшуку, управління стратегічних розслідувань та інших оперативних служб та підрозділів Миколаївської поліції було встановлено місце знаходження зловмисника. Ним виявився 48-річний колега загиблих. Сьогодні о 12:20 до поліції надійшло повідомлення про те, що на автозаправній станції, розташованій на вулиці Новозаводській, знайдено тіла трьох вбитих співробітників станції. Їх побачила дружина одного з них. Свідками були також двоє водіїв вантажівки, які заїхали сюди для заправки. Ми просто чекали в черзі заправитись. Об 11:00 сказали, будуть працювати. Об 11:00 нема. О котрій? О 12:20 зателефонували до поліції. Підійшли до жінки, вона істерично плаче. Ми тільки запитали, що там трапилось. Думали, що током вбило, бо світла не було. А Валерій зайшов, а там, каже, жах, море крові. Підозрюваному, коли його провину буде доведено, загрожує від 10 до 15 років ув'язнення. Олександр Гресь, Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Дослідили відеодокази та допитали свідка. У Центральному районному суді відбулось чергове засідання з розгляду справи розбою і вбивства на Аляутському узвозі. Зала номер 4, сторони в повному складі. Розпочався розгляд відеодоказів. Они знали, куда они ехали, они знали, для чего они ехали. Они в целый месяц мониторили. Вони знали, куди вони їдуть. Вони знали, для чого вони їдуть. Вони цілий місяць моніторили Оленину сторінку. І в підсумку вони кажуть, що вони нічого про неї не знають. Брехня це все. Повністю знімали золото. Все це робила ця. І вона каже, що нічого не знає. Це просто ганебно. Артур Вацман, Іван Пігарев, Єлизавета Семирикова стверджують, нікого не вбивали. Значну половину з того, що ми побачили, не чути. Просто не чути, що каже мій клієнт. У прокуратури та суду інші аргументи. Понад годину досліджували відеодокази. В якості свідка викликають Дмитра Рака. Правоохоронець одним з перших спілкувався з підозрюваними. Зупинили перевірив. Потім в кінці вже мені сказали, що ми зупинили, що тут в даному районі, де вони знаходяться, звичайно, як говоримо, відбулось правопорушення. Ми перевіряємо осіб, які знаходяться на даній території. Чудово. Ще що сказали? Ми їх перевіряли, і в кінці я їм сказав, що тому що вони не підходили по орієнтуванню. Орієнтування через Мадрусі там була особа 25-30 років, чоловік один. Сьогоднішнє засідання відбулося за планом, всі докази були досліджені, все йде в визначеному порядку. На наступне судове засідання будуть допитані інші свідки. Нагадаємо, тіло 35-річної Аліни Щербан було знайдено в ніч на 1 серпня 2018 року на Аляутському узвозі. За підозрою в скоєнні злочину затримали одеситів – двох хлопців і одну дівчину. Вбита жителька Вітовського району.
У той день жінка отримала пропозицію про зустріч від наочно знайомого чоловіка. Він та його молодший друг і подруга побили жінку болторізом. Наступне судове засідання відбудеться 23 вересня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Під стінами Миколаївської обласної адміністрації жителі Софійської об'єднаної територіальної громади влаштували мітинг з плакатами. Протестують проти перспективного плану формування територій громад Миколаївської області. Питання про внесення змін до рішення обласної ради від 12 червня 2015 року номер 3 про схвалення перспективного плану формування територій громад Миколаївської області депутати розглянули на 28-й позачерговій сесії. Біля обласної адміністрації два десятка людей. В руках плакати з написами «Депутати, захистіть наше волевиявлення та дотримуйтеся закону про децентралізацію». Жителі Софіївської громади протестують проти об'єднання з Новобузьким районом. Зібралися тут відстояти свої права. Був закон про децентралізацію, про об'єднання громад. Ми об'єдналися, Софіївська сільська рада і Братівська сільська рада. Ми об'єдналися, ми створили свою ОТГ. У нас 12 населених пунктів. Тобто ми у Софіївці, Софіївка здатна забезпечити не то, що Софіївська, а Софіївське ОТГ здатне забезпечити ці населені пункти. Нас хочуть приєднати не те, що по закону, а просто хочуть приєднати нас до району, до Новобузького району, а ми проти цього, ми хочемо існувати як самостійне ОТГ. Тому ми протестуємо цього, ми відстоюємо свої права. Підтримала жителів ОТГ депутатка Миколаївської облради Тетяна Демченко. Вважає рішення про об'єднання незаконним. Чому? Тому що є закон. Закон називається «Про добровільне об'єднання громадян». Питання добровільності ще ніхто не відмінив. Якщо люди прийняли рішення, що вони хочуть створити ОТГ в центрі в селі Софіївка, конкретно ці люди, а їх згідно перспективного змін до перспективного плану хочуть підпорядкувати Новобугу, в ОТГ Новий Буг із центром Новий Буг, ну пробачте, це побажання чиновників облдержадміністрації, вони надали нам цей перспективний зміни до перспективного плану. А люди бачать інше, більше того, вони вже провели вибори, у них уже факт відбувся. Під час сесії голова комісії з питань законності Михайло Талпа запропонував переглянути перспективний план та допрацювати його. З урахуванням того, що жодної пропозиції, жодної нашої рекомендації не було включено до перспективного плану, ми підготували проект рішення, підсумовуючи вище викладене, керуючись законом України про місцеве самоврядування, регламентом обласної ради, пропонуємо прийняти такий проект рішення. Перше. Проект перспективного плану формування території громад Миколаївської області, розроблений обласною державною адміністрацією та поданий на схвалення до обласної ради, повернути розробнику на доопрацювання з метою урахування пропозицій постійних комісій об'єднаних територіальних громад, а також громадськості. Друге, обласній державній адміністрації після доопрацювання проекту перспективного плану внести питання на розгляд обласної ради порядку встановлення регламентом Миколаївської обласної ради. Дякую. Облдержадміністрація подала порядок. Якщо ви його повернете, то його отримуєте в тому ж вигляді. Якщо ви, як депутати, вважаєте, що воно інакше, беріть на себе політичну відповідальність щодо економічного функціонування громад після того, як закінчиться державна підтримка. Якщо ви голосуєте інший проект, значить ви беріть на себе цю відповідальність. Ви будете кажіть, що я вважаю, що дані населені пункти мають бути в іншій громаді, а та, яка лишиться, коли вона стане неспроможною, коли вона не зможе утримувати усю свою соціальну сферу, яку їй передано, так вона прийде тоді до вас, як до депутатів, і скаже, слухайте, що ж вона голосувала? Поэтому ви можете спокійно зараз перегляді перспективного плану. Депутати проголосували за допрацювання плану. Депутат Петро Ковальчук запропонував зібрати окрему сесію облради, присвячену темі децентралізації та перспективному плану розвитку. Депутати підтримали пропозицію. Наступне сесійне засідання відбудеться 10 жовтня 2019 року. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
У Миколаєві побудують нову естакаду. Мостовий шляхопровід над залізницею вирішить транспортні питання, пов'язані з діяльністю підприємства морегосподарського комплексу. Про це йшлося під час розширеного засідання на території спеціалізованого морського порту «Ольвія». Залізничний переїзд на проспекті Богоявленському. Жителі Корабельного району розповідають, поїзди тут ходять часто. Що тут частенько так буває, їдеш, запізнюєшся і стоїмо, буває по 20 хвилин, поки аж не пройдеться вся череда. Бо тут в основному товарні состави йдуть. Дуже часто перекриваються, велике скоплення транспорту, дуже велике. От, і потім це саме, і люди йдуть, ждуть вже ж поки переход, і з дітками ждуть. І сильно багато диму випускається тепловозами. От. А тут рядом больниця, і це все йде на больницю. Ну, діло в тому, що це ж железну дорогу то не перекриють, просто що мост поставлять, щоб менше було скоплення транспорту. Спочатку варіантів, де будувати шляхопровід, було 4, зокрема й тут. Голова адміністрації Корабельного району Олександр Цуканов каже, не всюди будівництво дозволяють рельєф та комунікації. По об'їзні в районі переїзду по Остапа Вишні з розрахунком підйому транспорту, який не має перевищувати 15 градусів, не виходить зробити його технічно. Хлібзавод, гаражний кооператив, заправна станція і одразу ж йде житловий фонд. Оптимальних варіантів залишилось два. Перша ділянка, вона коротша, 1370 метрів. Вона починається від існуючої дороги по вулиці Самойловича за котельною заводу МГЗ і виходить на об'їзну в районі повороту. Друга ділянка, 1760 метрів, зі шляхопроводом 700 метрів. Друга ділянка дозволить на час будівництва не перекривати дорогу. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, від бізнесу очікують співфінансування. Для того, щоб зрозуміти, скільки це коштує, потрібно розробити техніко-економічне обґрунтування. Після цього буде розроблено проєкт, і після цього буде зрозуміло, скільки вартує цей проєкт взагалі. І шукати вже джерела фінансування, чи це буде державний бюджет місцевий і бізнеса, чи це буде місцевий бізнес, чи це взагалі буде бізнес. Для того, щоб розраховувати свою власну участь, кожен з сьогодні присутніх бізнесменів хоче бачити, яка вартість цього об'єкта. Ми сьогодні розглянули дві можливості, на яких є вільні ділянки і технічна можливість побудови цього. Що буде дешевше і вигідніше, якраз повинна сказати техніко-економічне обґрунтування. Олександр Сінкевич каже, коли кількість перевалки вантажів буде збільшена, що планується після запуску на повну потужність спецпорту «Ольвія», транспорт на переїздах стоятиме частіше. Аби не чекати, пропонують рухатись над коліями новою дорогою. Вартість робіт з прокладання естакади складає щонайменше 200 мільйонів гривень. Поки закупки, поки процедури, поки експертизи. Якщо прагматично підходити, то це весна 21-го. І сума, як мені здається, вийде більше, ніж 600 мільйонів. Сума, мені кажеться, вийде все-таки за около 600 мільйонів. Якщо 21-й рік з розрахунком інфляції, то мені здається, ви праві. Катерина Балієва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві тривають відключення водопостачання боржникам. Сьогодні співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» здійснили рейд до Інгульського району. Вулиця Нагірна. Тут проживає абонент, що заборгував майже 7,5 тисяч гривень. Прес-секретарка міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, людей, які проживають за цією адресою, попередили про можливе відключення більше 3 місяців тому. Попередження про відключення було вручене 14 червня. Кілька разів абонент приходив до водоканалу. Але зараз на місці видно, що у нього немає колодязя, на взріссі біля воріт. Відповідно, він нам заявляє, що ні в якому разі ми його не відріжемо, оскільки немає такої технічної можливості через відсутність самого колодязя. За адресою приїхала бригада співробітників «Миколаївводоканалу». Готуються за допомогою техніки розривати асфальтне покриття. От магістралі должен существовать колодязь з запорною арматурою і проходить к абоненту. Колодця здесь нету, поэтому ми відключити не можемо. Приходиться тільки вскривати асфальт. Де після того ми після людей вислушуємо, що ми вскриваємо і плохо працюємо.
Розривати асфальт не знадобилося. Співробітника Миколаївводоканалу прийшло повідомлення від колег з абонентського відділу. Споживач сплатив борг. Ну вот только что мы приехали к абоненту, в нашей кассе только что было оплачено полностью долг до копейки 7458. Вот сброшен нам фотографія чек. Наступний будинок, який мають відключити від водопостачання, на вулиці Троїцькій. Борг абонентів – 2100 гривень. З 2006 року контролери не мали доступу до лічильника. Не відчиняють співробітника Миколаївводоканалу і зараз. Господарі будинку забетонували поверхню колодязя. Працівники за допомогою трактора знімають бетонний шар, аби отримати доступ до труби. За декілька хвилин з будинку вийшов чоловік. Наявність боргу заперечує. З чого ви взяли, щоб мені платити? Ми все платимо, все як має бути. І так все робимо. По-хазяйськи, по-чоловічі. Через деякий час до будинку підійшли дві жінки. Одна з них представилася господаркою. Не треба різати, ще заплачу. Ми тому платили. У вас було 2 місяці. Вас 5.07 предупреждали. На сьогодні 200 у вас долг. Хорошо, ми зараз. Ми вже приїхали, вже техніка працює. Ви тепер повинні? Ні, я, во-первых, гроші брати не буду. Доступ до лічильника господарка не надала. Працівники перекрили водопостачання. Окрім боргу, абонентам доведеться платити за відключення, а потім і за підключення. Ситуація з боржниками у нас зараз на сьогодні критична. Дебіторська заборгованість складає близько 100 мільйонів гривень. Тому ми змушені йти на крайнощі. Хотілося б підкреслити, що Миколаївводоканал завжди відкритий до спілкування з боржниками, і ми готові знайти компромісне рішення укладання договорів щодо реструктуризації шляхом перемовин з нашими боржниками. На відключення ми йдемо тільки у крайньому випадку, коли наші абоненти злісні неплатники і не реагують на жодні наші аргументи. За словами Дмитра Ганіченка, цього року 344 абонентам відключили водопостачання та водовідведення. До кінця цього місяця ризикують залишитися без цих послуг ще 30 абонентів. Володимир Степанов, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні вперше у закладах такого типу в Україні трудовий колектив дитячої музичної школи номер 1 міста Миколаєва шляхом таємного голосування обрав собі нового директора. Провести вибори запропонував миколаївський міський голова Олександр Сінкевич після 5-місячного трудового спору, який виник у січні цього року між колективом та екс-директором закладу. Вибори відбулись у приміщенні музичної школи. Міський голова Олександр Сінкевич сказав, що підпише контракт на 3 роки з тим, кого оберуть працівники закладу. Висунулися 3 кандидатів. Заслужений діяч мистецтв України, кандидат педагогічних наук Юрій Шевченко. Хочу вам завірити, що в мене є спонсори, які мені допомогли в другому колективі. Я за 200-300 тисяч покупку інструментів допомогли з ремонтом. І так я маю зв'язки. Тому я обіцяю, якщо ви виберете мене, я маю зв'язки, які можуть допомогти нам поміняти підлогу, відремонтувати кришу. Другою була кандидатура заступниці директора дитячої музичної школи номер 1 міста Миколаєва Олени Ляшко. Перше – підготовка майбутньої культурної еліти. Я хочу створити разом з викладачами, разом з технічним та адміністративним персоналом школи нову українську сучасну мистецьку школу, де перше – учень у центрі навчально-виховного процесу. Акцент ставиться на формуванні компетентностей, характеру особистості, рівний і реальний доступ усіх дітей до послуг позашкільної освіти, свобода творчості. Третьою кандидаткою була Вікторія Домбровська. Вона не взяла участі в зустрічі. Трудовий арбітр Національної служби посередництва і примирення Світлана Начинова розповіла про причину трудового спору, що виник між колективом та керівництвом школи. Значен був заместитель директора.
Призначений був заступник директора без погодження, без подання документів і, як має бути оформлена за законом, в управлінні культури на кандидатуру конкретну. Була призначена Домбровська. Ось вона була кандидатом сьогодні на директора музичної школи. Колектив претензії мав до людини, що вона не має достатньо досвіду роботи, як заступник директора. Вона не могла впоратись зі своїми функціональними обов'язками. За словами Світлани Начинової, на звернення працівників школи директор, термін контракту якого спливав у травні цього року, не реагував. Відповідаючи на побоювання працівників, що новим директором може стати заступниця, через яку і виник трудовий спір, мер міста запропонував затвердити на посаді того, кого обере колектив. З 59 працівників музичної школи, які отримали бюлетені, 58 віддали голоси за Олену Ляшко. Головне, аби всі ви розуміли, що сьогоднішні вибори, вони в першу чергу є ваша відповідальність. Кожен з вас сьогодні взяв на себе відповідальність. Не поклав відповідальність на керівника, а кожен з вас взяв на себе відповідальність за прийняте рішення. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. На добраніч.